Окей, поговоримо сьогодні про те, як мігрувати, про те, як апгрейдувати базу даних від версії до версії з релізом аплікації від однієї версії аплікації до іншої, щоб наша база почувала себе настільки ж добре, як і код JVC-шний наш. Трошечки про мене. Звати мене Андрій Петролюк. Я працюю десь приблизно 5 років як софтвер-інженер. Основний час – це Java Developer. Більшість часу також працюю на софтсерві, на одного кастомера. Кастомер Zillions, якого просили не називати Євгенія, але окей. Ми розробляємо для них різні продукти, складні і дуже складні. І використовуємо різні технології, і дуже багато ми там використовуємо різних даних від клієнтів Zilliant. От. Це є такий pricing solution, який дозволяє збільшувати прибутки від продажів. Ну і, власне, самі продажі також можна збільшувати. Це є запатентований математичний двигун. І плюс до всього це multi-tenant модель, тобто кожен з клієнтів нашого Zilliant має свій інстанс EC2 на Амазоні, на якому розгорнута база даних, в якій є дані тільки його і ніяких інших. От таких тенентів приблизно 250. Плюс до того використовується metadata-driven модель, тому що всі дані різні, і їх якимось чином треба звести під спільний знаменник для того, щоб аплікація могла працювати. Тому потрібна конфігурація і ця metadata-driven модель. От, в принципі, апгрейдувати базу даних, в принципі, є складно. Тобто, ну, не можна просто як з Java класом написати новий, перекомпілювати JAR-ку, скопіювати її, не знаю, стартанути application server і отримати типу нову версію аплікації, і все круто, все працює. З базою даних є завжди все складніше. Потрібно писати якісь migration скрипти. Добре, коли це non-breaking changes, а якщо це, скажімо, не знаю, якась not null колонка, то потенційно вона може поламати якийсь код, який записує, скажімо, в цю таблицю. Тобто тут же треба щось складніше, ну і в принципі все стає досить неочевидно і складно. Плюс до того, змін таких дуже багато. Agile Development передбачає, що в кінці спринта ми щось деплоєм, ну, в ідеалі на продакшн, або хоча б кудись ми це деплоєм, і виходить так, що в наступному спринті вже, можливо, ми будемо писати якийсь апгрейд-скрипт для таблиці, яку ми, чи об'єкта в базі, який ми інтродюснули в попередньому спринті. В multi-tenant environment це стає все ще більш складно, оскільки просто є величезна кількість інстансів баз даних. Окей, тепер ми добрались нарешті до адженди. Поговоримо сьогодні про best practices, як, власне, писати ці migration скрипти. Поговоримо про нашу тулзу, яку ми написали для нашого проекту, для апгрейдування бази, і коротко оглянемо популярні migration tools з Java World. Отже, перша best практика, я думаю, більшість, хто працює з базами, ну, це, напевно, більшість проєктів, всі зберігають свій код в version control, це точно. Плюс, мабуть, більшість зберігає скрипти
DDL скрипти, не знаю, якісь там initial дані для аплікації, також version control system. І це є правильно, це дає нам деякі бенефіти. Перш за все, ми можемо в будь-який час засетапити, ну, коли код аплікації і код бази лежить в одному місці, ми можемо засетапити, скажімо, аплікацію там, не знаю, декілька ревізій назад, там, декілька версій назад, подивитися, наприклад, продебажити якесь іщу, протрейсити його ж, коли це інтродюснулось. Ну і плюс, в принципі, version control дає такі штучки, як collection і code review. Ну, легко зрозуміти, хто інтродюсив ченджі, чому так було, можна, типу, це дозволяє покращити traceability. От, плюс, не знаю, типу, якщо код і скрипти бази сетаплять, ну, типу, ми сетапимо аплікацію, беремо їх з одного репозиторія, то ми можемо, в принципі, відмовитись від того, щоб на інстанс бази хтось заходив і вручну і робив там якісь зміни. Це буде досить легко виявити, якщо такі зміни були зроблені. От, migration скрипти пишуться девелоперами, це така інша best практика. Вони пишуться одночасно з кодом і досить добре мати їх як definition of the under story. І це дозволяє, ну, не можна відкладати написання migration скриптів на якийсь там перед там, спринт перед релізом чи щось такого плану, типу, тому що, ну, це погіршує розуміння, для чого були інтродюснуті зміни, можливо, щось можна проскіпати і так далі. Ну, типу, це варто робити одночасно з ходом. Потрібно визначитись, як зберігати ці migration скрипти. Тобто, чи це будуть Delta-based скрипти, коли ми пишемо, скажімо, в першому спринті ми релізуємо табличку Customers, і в наступній версії ми хочемо до неї дати колонку, тобто ми пишемо просто новий файлик, він вже буде з іншою версією, і там буде тільки просто alter table add column скрипт. От, можна таку модель використати, це вона в мене зліва на малюночку. А можна просто файли з табличкою customer, і там за рахунок, не знаю, ну, тобто в самому файлі ти вже чекаєш, наприклад, чи існує така табличка, якщо існує, то просто альтериш колонку, якщо не існує, то створюєш таблицю вже з всіма потрібними колонками, якось так. Далі подивимося ближче, стане зрозуміліше. А якщо йдемо з Delta-based скриптами, то не варто їх взагалі змінювати після того, як вони були зачекінені в version control, тому що вони вже могли десь бути задеплоєні на якийсь, не знаю, test environment чи десь, не знаю, ну, можливо, були використані для якогось хотфікса на продакшені. Тобто кожен раз, коли треба інтродюсити нову якусь зміну, треба робити новий файл з новою мінорною версією. Migration. Потрібно давати їм в такому випадку ідентифікатор унікальний, щоб і трекати, щоб скрипти, які вже були зааплаєні на environment, щоб вони більше не аплаялись. Це такі важливі моменти з Delta-based скриптами. Взагалі, в принципі, який би approach вони вибрали краще зберігати історію в базі, історію зааплаєних скриптів, ну, хоча б, не знаю, для якихось debugging purposes. З object-based migration скриптами трошечки по-іншому. Ми, в принципі,
все, що потрібно, це щоб вони були ідемпотентними, тобто два підряд, ну, тобто якщо ми виконуємо скрипт два рази підряд, щоб не було на другий раз, щоб не було ніяких фейлерів, щоб була та сама постійно той самий результат. Тобто, ну, от в випадку з колонкою ми перевіряємо, чи вона існує в тій таблиці, і якщо її там нема, то тільки тоді ми альтеримо. Якщо цієї перевірки не було, і цей скрипт виконався два рази, то ми отримали помилку. От, тепер важлива така практика – це автоматизувати свій процес мігрейшену. Це, в принципі, десь очевидно, оскільки величезна кількість скриптів, якщо багато тім-мемберів працюють над змінами, вони інтродюсують велику кількість змін в базу, і просто скриптів є багато, ніхто це не менеджить, ну, це неправильно менеджити вручну. Тому треба автоматизовано якийсь процес. От, ще одна крута штука – це, в принципі, коли стартує ваш application сервер чи стартує ваша аплікація, перевірити, чи вона якби працює з останньою версією бази. І якщо версія, яка збережена в базі, не відповідає версії аплікації самої, то якраз зробити цей migration. От. Тобто версія сама мусить бути збережена в базі. Переважно використовують, я не знаю, чи я відкрию щось нове для когось, переважно використовують такі трьох елемент, стрінг з трьох елементів, major, minor і patch. Patch інкрементується, коли це non-breaking changes. Minor, коли breaking changes, а major – це якась, не знаю, важлива для end-юзерів фіча, інтродюснулася, то тоді збільшують major, це більш бізнес-дрівен такий номер. Круто валідувати свої мігрейшени на під час continuous integration, оскільки кожен працює в своїй базі, на своєму local environment, після того, як зміни інтегруються докупи, може статися так, що щось починає падати, щось не працювати. Варто мати build-план для бази, яка, ну, по суті, сказати, що це fresh install, тобто просто заінстальовано, ніякого предісторії ця база не має, просто fresh install, плюс тести звичайні, які ви маєте. І такий самий схожий build-план для апгрейдованої бази, коли там релізнуту версію накатується поточний мейнлайн, і після того теж тести проганяються, чи все працює. Якщо ви залежите на naming convention, так як з Delta-based скриптами, то варто цей convention перевіряти також на CI. Скажімо, там не було двох файликів з однаковою версією, з однаковим префіксом, що може призвести таку до помилок. Плюс, якщо ви пишете скрипти з використовуючи якийсь темплейт, скажімо, там логуєте, що процес почався, процес закінчився, ну і логуєте ерори, то теж можна цей темплейт перевірити на continuous integration. Ну і також, що ще, це, в принципі, слайд, який можна вставити в будь-яку презентацію по розробці програмного забезпечення, типу, тримайте ваші зміни маленькими, простими і релізуйте їх часто. От, тепер ми вже близькі, щоб перейти до того, які з best практик ми використовуємо на Zilliant, тому я мусив розказати про те, що все, про що ми говорили до того, це тільки набір best practices, і
Можливо, щось буде працювати краще для вас, що не є в списку цих найкращих практик, і в ваших обставинах, можливо, щось з того перелічного буде не працювати, тому підходьте завжди з якимось, не знаю, ну, типу, евалюейте ситуацію, в якій ви знаходитеся, перш ніж застосовувати ті чи інші практики. Що ми використовуємо на Zilliant? Це database, скрипти, всі знаходяться в Perforce, в нашій version control системі. Migration скрипти є частиною definition of done. Якщо девелопер імплементує історію, яка потребує змін в базі даних, він мусить написати цей migration script, він мусить бути протестований, і всі мають знати, що працює і fresh install, і upgrade також працює. Так. Далі ми, власне, не використовуємо ні database, ні object-based approach. Ми використовуємо таку якийсь симбіоз їхній, щось таке змішане. Ми завжди тримаємо скрипти, які створюють таблиці, скажімо, up-to-date. Тобто, якщо ми додаємо нову колонку, то ми сюди її вписуємо, цей от middle name. Ми завжди вписуємо, але оскільки скрипт є ідемпотентний, то на environment, де ця таблиця вже існує, він не виконається через цю перевірку if object id person is null, типу тільки тоді виконує цей скрипт. От, тому для існуючого environment цей скрипт рівним чином не зробить нічого, колонка не з'явиться. Тому ми створюємо ще додатковий скрипт, переважно називаємо його назва таблиці плюс суфікс DDL, наприклад, якщо це DDL зміни. От, тобто наші, то це по суті дельта-бейс скрипт, і він не має унікального ідентифікатора, про що ми говорили раніше, що варто, щоб мав би. Але знову ж таки, оскільки він в нас ідемпотентний, то проблем у нас не виникає. Чому, власне, ми пішли таким шляхом? Тому що ну, ми вважаємо, що легше зробити, помержити контент. Ну, скажімо, якщо два девелопери працювали над однією таблицею і вони інтродюснули два файли з однаковим іменем, то легше помержити їхній контент, ніж скажімо, переназвати файл, плюс, якщо це файл, який потрібно з версією, яку потрібно вставити всередину, то получиться, що треба переназвати ще цілу купу інших файлів. От, це може призвести до якогось месу, типу, ми типу, так не працюємо. Плюс, коли цих скриптів, коли ми їх зарелізали, і коли їх стає вже забагато, ми можемо просто видалити всі outdated скрипти і не перенагружати наш кодбейс якимись застарілими скриптами. От. Ну і плюс цей install скрипт завжди валідний, ти можеш завжди глянути і побачити, що expected мати в тій таблиці. Не треба по великій кількості файлів ходити і шукати, а що ж там додавалось і що там додавалось. Ну і плюс не треба на інстанс реальної бази заходимо. В нас мігрейшени робляться автоматично, і це, в принципі, завжди так було на Zilliant, оскільки мультитенант модель, як я вже казав, величезна кількість датабейс інстансів, ніхто б не робив їх вручну на 250 енвайрментів. От навіть коли їх було менше, зрозуміло, ніхто вручну цього не робить. Плюс metadata-driven модель означає, що ми що деякі зі скриптів генеруються динамічно, відповідно, знову ж таки, manual не підходить ніяким чином. Недавно ми зробили так, щоб наша тулза працювала на стартапі аплікації, і це досить круто. Ми зменшили deployment степи вручні, які раніше треба було девопсам робити step by step. Тепер вони просто стартують
аплікацію і чекають репорту, що все круто. Історія заапплаяних скриптів зберігається в базі. Маємо білди на Jenkins, де fresh install і для апгрейду стану. От. Наступна. Це буде невеличке коротке демо. Чи досі ви бачите добре мій екран? Так. Чи бачите ви на моєму екрані хоч щось? А, мені стопа, мені ціле РД треба посунути. О, це ви маєте бачити, окей. Так. Отже, як працює наш цей апгрейд на стартапі? Ну, тобто в нас контекст listener, Tomcat, описана логіка, яка біжить по всіх tenant environment'ах і апгрейдує їх. Виконує migration скрипти, які є скомпільовані разом з Java-кодом в JARC. Ну, тобто не скомпільовані, вони просто є як ресурси в JARC. Що тут є в цій табличці? Це є версія бази даних. Тобто, коли ми змінимо версію аплікації, виконається перевірка, чи версії відрізняються. Якщо відрізняються, тільки в тому випадку почнеться апгрейд. Тут є перелік наших так званих schema-applier'ів. Це Java-класи, в яких ми прописуємо скрипти. Ми кожен зі скриптів пишемо, ну, явно прописуємо. Таким чином, явно ми забезпечуємо ордер, в якому будуть виконуватись скрипти. Окей, плюс є ще одна табличка, в якій зберігаються безпосередньо назви скриптів, які були заапплаєні, їхня чіксума. Тобто, якщо від релізу до релізу файл не змінився, то чіксума збігається. То ми цей файл просто не екзекютуємо, щоб пришвидшити стартап Tomcat. Це, в принципі, досить важливо не затягувати цей процес. От, давайте тепер ми з вами додамо якусь колонку до існуючої таблички. От є create script для цієї таблиці. Як бачите, він є ідемпотентний. От, можна його виконувати скільки завгодно разів, він зараз ніяких просто, ну, буде постійно виконувати successfully, але нічого не буде робити. От. Так. Покажу вам, як виглядає цей об'єкт в базі, значить logical entity, перелік колонок. Ми будемо додавати колонку з назвою async job type. Бачите, що її тут зараз немає. От, в принципі, в мене вже все підготовлено, я вам покажу тільки діфи моїх змінених файлів. Для початку колонка, яку ми додаватимемо такому файлику. If not exist, в таблиці logical entity, то додай мені таку. Тепер важливо змінити версію аплікації. Бачите, вона змінена, збільшена. От. І зареєструвати цей файлик в відповідному schema-applier'і.
От, прописаний просто. Це ресурс, який, ну, типу, ресурс по джарці. Джарки я вже також скомпілював до цього демо. Зараз просто замінимо їх. Alright. І будемо надіятися, що зараз все запрацює. Візьмемо пару секунд, поки буде Tomcat стартувати. В принципі, змін небагато, тому все має пройти досить швидко. Давайте глянемо. Поки ще ні. А зараз вже так. Отже, супер. Ми апдейтували тільки версію однієї з задеплоєних аплікацій. От, і вона змінилася для тільки, типу, платформ частини, не для Merge Max. От, версія збільшилась. Круто. Це хороший признак. Давайте подивимося, чи реально виконувався скрипт. Так, скрипт виконався. Вроді би все круто. Давайте ще перевіримо, чи дійсно в об'єкті ця колонка є. Щоб знати точно, що так, появилось. Все круто, все спрацювало. От. Ще одна така штука, про яку варто сказати, про нашу тулзу. Нас може стартувати одночасно багато томкетів, і до цих таблиць буде конкурент доступ, тому ми забезпечили також, похендлили цю ситуацію, щоб тільки один томкет апгрейдував. Типу, конкретно. Ну, єдиний Tomcat апгрейдує один environment. Тобто, ну, не може статися такого, що два одночасно починаючись виконувати якісь скрипти на цьому. Це важливо, і це було одна з таких складніших задач, як таку тулзу зробити. От. Це, в принципі, все по демо. Зараз поверну назад презентацію. І, можливо, будуть запитання в когось якісь? Окей, круто. Так, є одне запитання. Задавай. Ви не рассматривали какие-то альтернативы вот этой вот вашей тулзе? Есть такая штука, как ClickUbase. По Да. описанию очень похоже, честно. Да. Ми насправді розглядали і, в принципі, відкинули, але відкинули чисто з суб'єктивних причин. Реально об'єктивних причин не юзати або Liquibase, або Flyway не було. Ми сказали просто, що у нас же більшість цього працює і написано, нам треба тільки допіляти частину, яка буде на стартапі аплікації виконувати, по суті, ту саму логіку, яка в нас вже була написана. От. В принципі, тому. Хоча я десь з тим рішенням не погоджуюсь, і я би, напевно, от зараз точно я би юзав би якусь third-party тулзу. І, власне, зараз ми поговоримо про те, які в Java World існують ці альтернативи, щоб не писати свій велосипед. Його тоді треба тестувати і жити з ним теж. От. Бачу. Така от відповідь. Нічого конкретного. Окей. Ще один концерн, який в нас був, це те, що у нас є вже багато написано нашої логіки для того, щоб
генерувати динамічні скрипти, і ми не були впевнені на момент, коли реалізували цю тулзу, чи коли ми реалізували нашу імплементацію, чи ці тулзи підтримують, чи вони будуть працювати власне добре для динамічно згенерованих скриптів. Ну, з того, що я побачив пізніше, і в принципі, вони би мали би з цим справлятися прекрасно. Можливо, на практиці виникли б якісь складності, але я думаю, що це можна було зробити. І зараз я би, в принципі, рекомендував взяти все-таки серпаті. Отже, так, три тулзи з JavaScript, зупинимося тільки на двох. MyButt Migration, ну, наскільки я зміг нарити інформації, то використовується, мабуть, найменше з цих трьох, тому на ній не зупиняємося. Хоча, знову ж таки, це суб'єктивно, можливо, я помиляюсь. От, Flyway. Дуже проста в використанні. Ну, типу, не скажу, що це суперпроста якась там тулза, але вона проста в використанні. Вона дуже популярна. Бачите, 850 тисяч скачувань за 15 рік. Плюс є такий ресурс, Technology Radar. От, в 2015 році він вважав, що це тренд, який потрібно адоптити. Це, ну, їхня найвища оцінка. Тому вони вважали, що це must have. Не знаю, наскільки reliable цей source, але в leadership групі цього ком'юніті є Мартін Фаулер, тому, типу, я довіряю. Отже, що робить Flyway? Він просто екзекютує скрипти, які розміщені в певному локейшені в проєкті. Це, в принципі, все, що він робить. Плюс він зберігає історію міграцій і не виконує, ну, якщо він вже раз виконував цей скрипт, більше скрипт виконуватись не буде. Плюс до того, якщо попередній скрипт, який був раніше зааплаяний, хтось його модифікне, то це буде error. Flyway просто report на error, скаже, що типу, щось сталося, типу, погане. Я знімаю з себе всю відповідальність, от тобі exception. Наступний слайд це, напевно, єдиний Java код, який є в моїй презентації на Java Community Meeting. Вибачайте. От, це, в принципі, все, що треба, щоб Flyway почав працювати. Засетити йому Data Source, цю папочку, звідки взяти скрипти, він, в принципі, має дефолтну DB Migrations, такий шлях до неї. От, купа всяких дефолтів, тобто, щоб почати юзати Flyway, практично нічого не треба конфігурити. От, хоча можна, якщо дійсно треба. Можна екзекютити Command Line Tools, Ant Maven Gradle, плюс JVC API, як бачите. Ну, є Android API. Короче, круто. От, це, в принципі, якщо ви не робите нічого складного, це, напевно, найкращий вибір. Бо є ще Liquibase, який не такий простий, але має набагато більше всяких фічей. Старенький проект з 2006 року, але активний. Бачите, тиждень назад був реліз. І це круто. А можна питання? Так? Поки два слайдики назад, я не зрозумів, що треба зробити з цим кусочком джавішного коду, раз ми вже на Java презентації. New ми зробили новий інстанс Flyway, де це має знаходитись взагалі, оцей кусок коду? Ну дивись, куди положиш, там і будеш мати. Хочеш в main метод? Будеш мати якусь, не знаю, utility, яка просто з command line виконаєш свій main метод. Можеш положити це в context listener Tomcat, буде тобі виконуватися на стартапі аплікації. Ну, або, не знаю, Spring Context Listener, ну і так далі.
Ясно, все, дякую. Ласка. Отже, Літві Байс. От, він вже ранить не просто SQL скрипти, а щось таке своє. Називається воно ChangeLogi. І ще є таке поняття як ChangeSet. ChangeLogi складаються з ChangeSet. Це такі файлики, які написані або на XML, або кому більш зручно JSON, YAML. Можна навіть на SQL їх писати, хоча виглядає досить дивно. Не знаю, не рекомендував би. Ну і плюс можна написати, імплементувати інтерфейс, який вони виставляють для своїх мігрейшенів в Java, і типу Java-шний клас буде грати роль оцього ChangeLog чи ChangeSet. Ну, чесно скажу, не працював з цим, тому міг тут, власне, щось напутати, але це, типу, можна робити з Java. А чому не рекомендував би на чистому SQL писати? Зараз буде приклад, як це зроблено XML, і я покажу. У мене нема, на жаль, прикладу з SQL, але це буде. Ну, я просто постараюсь пояснити Добре. зараз. Отак виглядає changelog. Можемо писати changeset inline. Бачите, перший. ChangeSet inline написано. Два наступних ChangeSet лежать в окремих ChangeLog файлах, і вони інклюдуються в master ChangeLog файл. Не знаю, чи ви зараз вловили взагалі суть, ну, коротше, неважно. От. Це так виглядає ChangeSet в XML. SQL написаний. Це буде просто SQL, але зверху ти маєш в коменті написати Database, changelog або щось таке похоже. Тобто просто в коменті написати якесь слово, яке потім Liquibase зрозуміє, що це, типу, насправді changelog. Ну, це досить дивно, як на мене, я не знаю. Ну, типу, можливо, воно знаходить своє застосування, але мені поки що виглядає XML, типу, just OK. Плюс є autocompletion і, типу, валідація, ну, типу, круто. Наскільки я розумію, це і є зараз представлений той же SQL, який використовується в Liquibase. Тому що якби ми використовували XML, то там у нього свої варіанти, тобто create table, ну, в нас кусок SQL, а в XML варіанті це виглядало б інакше. Окей, дивись, говоримо трошки про різні речі. Ну, думаю, Є да. XML, є DSL. О, це Все ти сам ясно, собі ясно. говориш. Так. Тут написаний, тут описаний просто ChangeSet. І оце все, що описує, власне, ChangeSet, тобто ChangeSet, tag ID, автор, оце можна написати в Все, самому зрозуміло. SQL Добре. через команду, що, коротше, є дуже дивно. Добре. От. Окей. Пум-пум. І далі якраз про DSL. Крута, дуже-дуже крута фіша. Є DSL, можна писати, опять же, XML, JSON, YAML, такі definition, типу create table, просто пишеш собі ні разу не SQL, потім Liquibase транслейтне, в принципі, в будь-яку, ну, величезну кількість різних датабейс-вендорів підтримується. Тобто тут ти просто пишеш автоінкремент, а в різного вендора це буде там, ну, автоінкремент фіча хендлиться всіх, в принципі, трішечки по-різному. От, і це буде правильний SQL, власне, під вендора конкретного. Круто, але чи потрібно це більшості проектам? Ну, не знаю. Мабуть, ні. Якщо ви, не знаю, підтримуєте там два різних датабейс вендора, да, це буде дуже круто юзати Liquibase. От. Що ще круте від цього DSL, це rollback скрипти генеруються автоматично. Тобто, ну, звичайно, якщо ви дропнули колонку, то
Нема rollback скрипта для такої операції, сорі, але типу де це має сенс, він їх генерить. І це круто. І взагалі rollback підтримується. Можна робити rollback за допомогою LiquidBase, вертати environment в попередній стан. От, плюс є ще додаткові такі прикольні штучки з цим DSL-ем, це різні рефакторинги. Типу rename column, modify data type і так далі. Ну, це теж пришвидшує, покращує роботу зі скриптами. Ну, можливо, пришвидшує. Може хтось пише швидше SQL, не SQL скрипти, ніж Liquibase DSL. Що ще є крутого в Liquibase, це чейндж-сети, які можуть виконуватись завжди. Це, скажімо, не знаю, якщо у вас якісь в'юшки чи сторід процедури в базі створюються, ви їх можете, в принципі, кожного разу дропати і кожного разу створювати. Проблеми ніякої нема, але ви завжди впевнені, що у вас остання версія цього об'єкту в базі. От, можна зробити random change. Тобто, якщо контент помінявся, то тоді виконується файл. Ну, це, напевно, ну, це таке, як ми зробили, і це дуже зручно, насправді, це пришвидшує. Пришвидшує виконання цього всього. File and error можна поставити в false, наприклад, для скриптів, які дропають якісь об'єкти в базі. І якщо це чистий environment, то нема сенсу. Ну, тобто ці скрипти призведуть до помилок. Але оскільки файл на error false, то типу, все буде окей. От, ще можна сказати чинчсету, що він буде виконуватись тільки в конкретного database вендора, тільки на такому environment, тобто там можна якийсь Oracle, MySQL і так далі. Тільки цей чинчсет тільки на конкретному environment. От, плюс можна. Така штука є контексти для тестового контексту, можна виконувати якісь, не знаю, якісь популювати якісь тестові дані, і вони будуть тільки виконуватись тільки, коли це тест на продакшені, вам тих даних не потрібно. Все буде круто. Ви можете все тримати разом. Тестові чинч-сети і продакшенські разом. Плюс можна лодити великі CSV-шки. Ну, здається, задача проста, всі це можуть зробити, але на що писати якийсь свій код, якщо це вже є готове, просто в'юзайте. От. Тут є така порівняльна табличка між Flyway'ем, Liquibase'ом. Не знаю, чи варто на ній довго зупинятись, мабуть, ні. Єдине, що варто сказати, що... Хоча ні, давайте все-таки зупинимося, окей. Наскільки я розумію, Flyway не підтримує ролбеку. Migration. Тобто, ну, я не знайшов ніде, щоб хтось якимось чином імплементував ролбек з Flyway. В принципі, можливо, це і не є проблема. Переважна стратегія є така в людей, що якщо сталася якась помилка під час деплойменту, то треба цей environment пофіксити, а не ролбекати його. Типу, ну, все одно треба буде потім ще раз деплоїти. Ну і відповідно, можливо, в більшості випадків простіше пофіксити типу, зразу на ходу. Тому, можливо, тому нема ролбеку Flyway. От. Як, в якому порядку виконуються скрипти, Flyway це тут в мене помилка. Flyway це є автоматично на основі конвеншену, тобто кожен скрипт має починатися з версії, таким чином забезпечується. Блін. Ні, все-таки в мене правильно написано, чи ні? Окей, запутався сам. В общем, в Liquibase ти явно це пишеш за яким в changelog файлі. У Flyway це автоматично, там, а не помилка.
Reputable Migrations є і там, Contextual тільки в Liquid Basis. Обі тузи підтримують більшість, тобто всі сучасні біл-системи, тільки то, що Gradle в Liquid Basis підтримується, ну, тобто third-party плагін для Liquid Basis існує, не підтримується out of the box. Ці обі тузи Cluster Safe. Це, власне, та проблема, з якою ми стикнулися, що декілька Tomcat-ів апгрейдують базу. Відповідно, ці обі тузи хендлять цю ситуацію. Тільки один буде апгрейдувати, не всі підряд. От, в Flyway є ще така прикольна фіча, він може почистити тобі схему. Просто видалити всі об'єкти зі схеми, і це круто. Це для тестів можна було б заюзати. І це було б, думаю, зручно. Калінити схему після виконання тестів. Автоматично. От. Тут є в мене такий слайдик з книжечкою гарною, в якій є розглянуто багато edge кейсів, які можуть статися під час рефакторингу баз даних. В принципі, я не знаю, чи хтось читає книжки в наш час. Якщо це задовго чтиво для вас, то можете почитати собі блог Мартіна Фаулера про Evolutionary Database Design. В принципі, там прикольно описано. Також більшість цих best практик він зачіпає, наводить якісь свої власні думки на рахунок цього. Це прикольний такий блог, я б рекомендував почитати. От, ну і це наразі все. Якщо є в когось якісь питання, задавайте. Окей. Всім дякую за увагу. У мене все.